аеропорт, і ви проговорили, що обласна адміністрація має розробити проєкт реконструкції. На це виділено, якщо не помиляюся, там 36 мільйонів гривень. Чому ви вирішили все ж таки відновлювати аеропорт, і чим це важливо для Полтави і Полтавщини? По-перше, я хочу всіх привітати з тим, що бюджет Полтавської області на 2021 рік вже прийнято. З приводу аеропорту, ми маємо визнати, що ця історія триває ще з 2015 року, коли було прийнято рішення щодо будівництва терміналу, оновлення аеропорту. Тому що наразі сталося так, що пускова літа смуга не відповідає жодним вимогам і фактично експлуатуватися він зараз не може. Ми щороку виділяємо кошти на утримання, оскільки там заробітна плата і люди працюють, і звільнити їх зараз ми не можемо, оскільки аеропорт фактично втратить всі абсолютно дозволи та сертифікати, які є також міжнародні, оскільки аеропорт має статус міжнародного саме. Зараз депутати підтримали і проголосували про те, що ми виділяємо біля 25 мільйонів гривень на проєктно-кошторисну відповідну документацію. Скільки вона відповідно буде коштувати, ми поки що не знаємо, оскільки буде проводитися міжнародний тендер. Це не менше 2 місяців по часу. Інші кошти були там передбачені саме на утримання аеропорту, та біля 6 мільйонів гривень на рік. Це і заробітна плата, і інші поточні видатки для утримання цього відповідно комунального підприємства. Ми маємо зробити все для того, щоб дійсно у нас була змога залучити державні інвестиції. Коли приїздив президент України у вересні, була саме зроблена презентація програми розвитку аеропорту, і наш аеропорт було включено у державну програму комплексно щодо підтримки аеропортів України. У нас є шанс отримати і залучити дійсно державні інвестиції в розмірі 600 мільйонів гривень. Для цього нам потрібно зробити проєктно-кошторисну документацію. На жаль, ми бачили ті виступи у сесійній залі, і вони носять виключно політичний характер і жодним чином не відносяться ані до інвестицій, до розбудови інфраструктури тощо. Дійсно, Полтавщина минулого 2020 року отримала найбільше фінансування і державні інвестиції щодо розбудови інфраструктури, саме відповідно дорожньої. Да? Нам було вкладено біля 15 мільярдів гривень у Полтавську там область. І ми зробимо у подальшому все для того, щоб ці інвестиції як мінімум не зупинялися, як максимум ще, тобто примножувалися.